Спочатку було бажання, була ідея, вироблена у конкретний план. Тоді почалася тяжка мозольна праця перетворення ідеї в дійсність. І врешті-решт мрія стала реальністю. Нам вдалося. Були зміни, але такі дрібні. Багато з них зовсім не видно, щоб ми могли б збудувати таку церкву. Я думаю, що багато не вірили, що таке почнеться. Зачалося, а від того часу вже 7 місяців. І бачите, що структура є церква наша. Бані ще не є закінчені. Тут коло нас вони вже їх починають формувати. Вони заходять всередину тих бань, що над церквою, будуть мати нашу форму і ще над тим хрест. Але церква вже основно збудована і тепер чекає тільки закінчення. Ми тільки мусили опустити спереду церкви, ми мали мати двір такий, обгороджений і дзвіницю, і то чекає такого добродія, що Бог нам пішле колись, що ми то викінчимо. Так що перед церквою того нема. Ми тільки, може, ще 100 тисяч долярів. Але ми тепер починаємо центи числити. Тут є землі 21 акр землі, 8 гектарів. То чудо, що ми таке могли собі купити. Цвинтарчик наш тепер є тільки обмежений до 1 акру землі. Там є на 450 осіб. Місце, і то нам вистачить на ціле моє життя. Вже є 4 там. Перша була монахиня, мати Дар'я із Дандок, студентка. Вже є 3. І парафія вже починає розуміти, яку велику роль буде мати наш цвинтар для серця, для потіхи, що як внуки, діти йдуть до церкви, то все може там піти і квіти поставити на могилу. Так що для парафіянів то 12 сотолярів, то є адвертайзмент. 12 сотолярів для парафіянів, але від не парафіянів 15 сотолярів. Одна така гарна велика льота зараз коло церкви. Але тут посадили ми дерева, кущі, будемо траву косити. Як прийдуть люди до церкви, то будемо мати тут місце на барбекю, на пікнік такі свої. Надіємося, що тут гайки навесні будуть робити, на осені будуть своє, знаєте, що-небудь. Це буде площа наша поза містом для наших людей, на що-небудь хочуть. Ставочок такий, може і такий водоспад, може там сісти і собі думати про таке важне, або тільки дрімати. Про молодість свою. Дійсно, я би дуже бажав, щоб люди, бо ви тут бачите, тут є краса поза містом, знаєте, сільська, щоб наші користалися з того. Церква проєктована на базі наших старих церков, на 3 дільниці, святилище, очевидно, за солеєю. Там святилище, тут буде іконостас, ми тут є в наві, триває 16 метрів, десь на 18 метрів, а там вже трапезна є і двері. Одно, що надзвичайно є, що вона дуже висока церква. Я собі не мріяв, що вона буде так високо сягати, але так пропорційно виходить естетично красно, і я думаю, що я до того привикну. Другий поверх, бо з надвору ви виділи, як там ганок другий поверховий. Другий поверх буде мати свою кімнату, бібліотеку, кімнату на конференції такі, досить велика, і там будемо ми мати нагоду сходини мати свої. Тому що нема другого будинку, нема залі церковної таке. Як люди сюди приїдуть, щоб тут молилися, вниз є заля, кухонка, але там на другому поверсі така конференційна кімната, яка буде нам дуже здатна. Наша церква на підставі, я бачив церкву Святого Юрія в Дрогобичі, є ця церква стара. Вже я не знаю, як то там вона тепер існує, але вона має балкон, ганок вниз і ганок
в горі і має три головні бані, і одна, і друга, четверта і п'ята на виходах. Так що на підставі такої ми хотіли своє збудувати. Балькони, дерево чарує, прикликує людей, каже, прийдіть і сядьте з нами, має свій чар. Тож маленька громада, яка щонеділі сходиться на щиру молитву і традиційну святу літургію в тимчасових приміщеннях, скоро перейде в чудову величаву церкву.